Є глиняні, червона глина, полив'яні, є червона глина без поливи. Люльки 16-17 століть знайдені під час розкопок у підвалах Меджибірського палацу упорядковують студенти Східноукраїнського національного університету, розповідає провідна наукова співробітниця Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Тетяна В'ятрова. Археологічний матеріал зібрано з 2017 по 2020 роки, каже науковиця. І вже в цьому році хлопці, які вже закінчують третій курс і збираються поступати в магістратуру, вони проходять у нас музейну практику. І в цьому році їхнім завданням було якраз обробити весь цей матеріал, який був напрацьований нашими археологами попередні роки. Загалом люльки, каже, непогано збереглися. Взагалі археологічний матеріал не має стопроцентної збереженості, бо через це він опинився під землею, бо в свій час втратив свою функціональність. Ну от, наприклад, тут тільки невеличкий скол. З історичних джерел відомо, що курили власники люльок, каже науковиця. На той час здебільшого курили не табак в нас, а курили суміш трав. Туди входила конопельки. Але точно дізнатися про вміст люльок можна лише після проведення хімічного аналізу залишків з археологічних артефактів, додає Тетяна В'ятрова. Чебрець і різні лікувальні трави, тобто одночасно воно і знімало, може, якийсь біль. Бо козаки і турки – це військові люди, які не той час тут знаходилися. Вони приймали участь у військових діях, були поранення, і в терапевтичних, скажімо так, цілях треба було зняти і біль, і покращувала, скажімо так, самопочуття воїна під час походу. Його робота полягає в тому, аби описати, чим різняться одна люлька від іншої, розповідає студент Володимир Войтенко. Це глиняна керамічна люлька. Вона не має покриття, але має декоративний орнамент та виготовлена способом формування. Виробник ставив своє клейма. Ми бачимо, що вони арабською мовою, тобто ми, можливо, можемо пропускати, що вона була виготовлена в Туреччині, Османській імперії. Інша люлька, каже студент Андрій Шулаєв, скоріш за все виготовлена за Речі Посполитої. Керамічна люлька має здибання на вінці, також відсутній чубук. Також вона мала білий колір, але зараз вона потемнішала. Виготовлення у формі. За словами Тетяни В'ятрової, описаний археологічний матеріал, а це понад сотню люльок, передадуть до музейного фонду Державного історико-культурного заповідника Межибіж. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.